Хто казав жовту зіймати? Ну, бідери вимушені йти по відкритій місцевості, щоб доходити. Хто пацани тігри, вони воно їпашать, і там, блядь, що крись нахуй. Пані, ви поняли задачу? Запакувати максимально, блядь, ефективно. Скільки на позиції? Ну, блін, ну спортили мені, ну. Давай, братці, держи. Нова туди? Туди! Да, да. Вони ввійшли в положення, вони знають, що в нас тут більшість вперше виходять на позицію. От, вони це роблять зараз там, кидають всі сили, щоб стабілізувати ситуацію, щоб там відбити якісь рубежі. Поступили нові бійці, з ними працювали і вони реально круто працюють. Вони на позиції змогли робити тампонади і при тому успішно. Окей, котики, зараз давайте, щоб повернулися з тиграми. Тигрики! Мужики, без прав. Добре. Плюси. Тримайте.